Минулий ефір ми присвятили посередницьким схемам, які організовують чиновники з надзвичайних ситуацій для того, щоб отримувати бонус до зарплатні. Нагадаю, мова йде про фірми чиновників або їхніх родичів, які отримують ліцензію від МНС на обслуговування та встановлення пожежних сигналізацій. А ті, кому ця сигналізація потрібна, отримують натяк, до кого звертатись. І все, далі вони знайшли одне одного. Більше того, коли ця сигналізація спрацьовує, сигнал з неї йде не до пожежної частини, а до посередника. А той вже передає далі. В цій схемі є один слабкий момент. Клієнти, зрештою, закінчуються. Ну, тому що всі все встановили. Якщо ринок вичерпано, потрібно створювати новий. Так дуже сучасно подумали у ДСНС і вирішили, а нехай всі встановлять ще по одній сигналізації. Про творчий державницький маркетинг. Надія Бурдій. З початку 2015 року ДСНС подало понад 20 позовів проти автозаправочних станцій. Пожежні інспектори вимагають встановити на АЗС автоматизовану систему раннього виявлення надзвичайної ситуації – пожежі. Система раннього виявлення надзвичайних ситуацій – це різноманітні датчики, через які у випадку пожежі сигнал автоматично передається до Центру безпеки 112. Далі центр передає сигнал на пожежну частину. Однак нафтотрейдери кажуть, що нині на АЗС майже така система і встановлена. І ця система повністю, яка встановлювалась, дублювала всі системи технологічної безпеки, які передбачені державними будівельними нормами, українськими, а також те устаткування європейське, яке встановлювалось на АЗС, на них вже було передбачено вся система безпеки. Як на колонках, так і на клапанах. Звичайно, це позиція нафтотрейдерів, які не хочуть витрачати гроші на якісь додаткові системи. І можна навіть припустити, що ДСНСники дійсно дбають про безпеку, змушуючи встановити систему наново. Однак давайте подивимось історію поневірянь від самого початку. Перші автоматизовані системи раннього виявлення були затверджені у 2006 році у правилах, які підписав відомий МНСник Василь Стоєцький. Було встановлено близько 400 таких систем. На що компанії за період з 2006 по 2011 рік потратили 40 мільйонів гривень на той час. Результатом цього стало те, що ні одна система є неробочо здатною. Перша причина, яка є, це відсутність передачі сигналу. Проєктування, встановлення і закупівля системи раннього виявлення для однієї АЗС коштувала близько 200 тисяч гривень. Жодна з систем не працювала. Адже того центру, куди мав би надходити сигнал, тоді ще не було. Тоді ще не було центру 112? Не було, так. Куди АЗС передавали сигнали про надзвичайні ситуації? На той момент, тільки ще працювали над тим центральним пультом, значить, був проведений тендер. Тендер виграла приватна компанія «Жустар», яка взяла на себе зобов'язання, значить, зробити отаку систему централізованого спостерігання. І не справилися з тим обсягом завдань. В результаті, через півроку, коли побачили, що робота не йде, результати тендеру оголосили, значить, як такими. Гроші пішли? Не пішли. Гроші ніякі не пішли, вони просто не змогли нічого зробити, і цього не відбулося. Тендер скасований, пульт відсутній. Однак скасувати встановлення системи раннього виявлення не вистачило духу. Дуже цінна ідея. Пунктів спостереження на той час не було узагальненого. Створення служби 112 тільки виникло в 2015 році. Той час компанії, які були наближені до органів ДСНС, яким було право дано проєктування таких систем, встановлення, робили у себе пульти, так? Наприклад, там 5 чи 6 великих компаній, робили на себе пульти, і хотіли виводити цей сигнал для них на пульт, за що повинні були брати кошти, а саме за прийом сигналу
тобто спостереження, моніторинг. Натомість Тарас Поліщук запевняє, що поки не було пульту централізованого спостереження, АЗС могли передавати сигнал на пожежну частину через приватні компанії. На той момент, поки не було на центральному рівні, то таким же чином сигнал надходив до тих організацій, які здійснювали технічне обслуговування, і потім вони ж так само передавали сигнал, як по лінії пожежної автоматики мали змогу на пульти головних управлінь. Організації, які здійснюють технічне обслуговування – це дуже завуальований термін. Насправді це звичайні приватні фірми, які приймають тривожний сигнал від об'єкту господарювання і передають його в пожежну частину. І належать ці посередники, як правило, керівництву ДСНС. Київська область. Мережа компанії «Дозор». Перший «Дозор» заснували благодійна пожежна організація, співзасновником якої був тодішній начальник головного управління МНС в місті Києві Анатолій Косар. Нині Косар відписав фірму дочці. Полтавська область. Компанія «Пожежне спостереження». Засновник – теща керівника обласного управління пожежної охорони Миколи Горбенко. Та сестра начальника головного управління пожежної охорони МВС, а пізніше міністра МНС Григорія Реви Катерина Оксень. Дніпропетровськ. Компанія «Імпульс». Знову родина Григорія Реви. Він сам, його син Валерій та сестра Катерина Оксень. Ця фірма отримала ліцензію на монтаж і обслуговування пожежної автоматики аж до 2099 року. У Вінниці необмежену ліцензію має пожежний захист. У 2015 році співзасновником компанії був Олег Лисков, завідувач сектора обласного управління ДСНС. І лише в Харкові в приватних пожежниках немає ДСНСників. Там працюють компанії голови комісії з питань екології та надзвичайних ситуацій облради Олександра Донських. Харківспецпульт, Харківспецнагляд, Харківспецсервіс – всі компанії мають необмежену дію ліцензії. Нова система раннього виявлення, до встановлення якої примушує ДСНС, працює аналогічно. І, схоже, її встановлення принесе єдину користь – підживить ті компанії, які будуть її встановлювати та обслуговувати. Компанії, що, як доводять попередні сюжети нашого ефіру, належать самим ДСНСникам. Вам казали, от ви будете з цією структурою працювати. Ви в ту структуру платили 120 тисяч гривень за розробку проєкту. Потім та структура вам монтувала це все і заключала з вами договір на подальше обслуговування того всього. Якщо зважити, що в ринку більше 7 тисяч АЗС, то мова йшла більше 2 мільярдів гривень готівкового кошту, який ДСНС, чиновники ДСНС, планували вилучити з ринку. Однак у 2011 році тодішній міністр МНС вилучив АЗС із переліку об'єктів, які необхідно облаштовувати такими системами. Аж 2015 року знов почались позови до суду. Питаємо ДСНС, чи дійсно так потрібна ця система? Може, статистика якась є? Може, пожежу якусь попередили? Чи є статистика на АЗС? Щось попередили на АЗС? По АЗС статистики нема, бо як тільки почали цю роботу, нафтотрейдери зробили все, щоб... Ну, там було декілька років працювала ця система встановлення. Ну, так їх не зразу почали робити. У 2006 році тільки вийшли відповідні нормативні документи. Угу. От, А в 2011-му скасували? Так. Да. Це було 5 років? Ну, ми окремо статистику не вели. І взагалі, кому потрібна та статистика? Тепер пожежні посилаються на 53 статтю Кодексу цивільного захисту. Там вказано, що всі об'єкти підвищеної небезпеки необхідно обладнати системами раннього виявлення. Це в першому пункті. В четвертому, що систему встановлюють на підприємствах, які перелічені в правилах. Однак із цих правил МНС виключило автозаправні станції ще у 2011 році. Відтак інспектори посилаються на один пункт статті, а на другий просто заплющують очі. Якщо цих правил щодо АЗС немає, відповідно, ми можемо не допускати на подібну перевірку в зв'язку з тим, що не існує порядку проведення такої перевірки щодо АЗС з 2011 року. Можна говорити про перевищення владних повноважень перевіряючими, які намагаються перевірити АЗС щодо облаштування системами автоматичного сповіщення про пожежу. В такому випадку можна говорити про те, що
Якщо ці дії вчинюються все-таки, то є втручання у ведення законної підприємницької діяльності. Незаконне втручання. Отже, радимо АЗСникам шукати розумних юристів і пояснювати пожежним інспекторам, що фірми керівництва ДСНС не будуть заробляти на вашому об'єкті. А згодом, можливо, пожежні і законодавство поміняють. Принаймні, так обіцяють. Я за те, щоб там налаштовувати систему раннього виявлення. Ну, на сьогоднішній день я змушений керуватися тим законодавством, який ми все робимо для того, щоб законодавство поміняти. Нині ж українські посадовці вивертають закони так, як зручно. Ну і, звичайно, прибутково. Оцініть, в ДСНС не просто створюють новий ринок, а модернізують, відтворюють добре забутий старий. Оце голод. Втім, поки що все йде не надто успішно, служба програє суди і, можливо, навіть це новаторство скасують. Але ж спробувати було варто.